Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 лютого. Сьогодні у випуску. 30 років виводу військ з Афганістану. На Сумщині привітали ветеранів, відкрили меморіальну дошку герою та видали книгу. Сумщина у лідерах. Нова українська школа у Герасимівці Роменського району сьогодні зустрічала міністра освіти і науки України. Реінкарнація. Неформатна виставка фотографа Володимира Семерні відкрилася в обласній бібліотеці. 15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Саме в цей день, 30 років тому, радянські війська було виведено з Афганістану. 123 загиблих, 3 зниклих безвісти. Такі втрати Сумщини у 10-річній війні. Зранку в сквері афганців багатолюдно. Сумчани несуть квіти, щоб вклонитися полеглим воїнам-інтернаціоналістам. Вшанувати пам'ять загиблих до меморіалу прийшла рекордна кількість сумчан. Некоторі ура-патріоти-історики нам розказують, що це була не наша війна, що це ми не посилали туди наших людей. Я їм відповідаю, це була наша війна, тому що там воювали наші земляки, українці. Так говорити не можна. Лучше більше уваги потрібно виділяти афганцям, їм допомоги. А сьогоднішня влада, наоборот, лишает афганцев льгот, дает им маленькие пенсии, социальные выплаты. Областная рада, да, выделяет областная власть каждый год больше миллиона гривен на помощь погибшим семьям, інвалідам першої групи, але цього мало. Це повинна бути державна програма. Люди говорять, виконуючи військовий обов'язок, життя віддали найдостойніші. Ті ж, кому пощастило пройти горнила Афгану і вижити, пам'ятають усе, як сьогодні. От як будто б сьогодні утром проснувся, вроде з війни повернувся. Звісно, свіжо. Я афганець, я воював в Афгані. І коли 40-ва армія йшла, я ще цілий рік руководив обороною міста Кабула. Гвардії особого назначення президента. А до этого прошел город Асмар, Джалабад, 66-й ШВР и Кабул. Особенно вчера накануне так вспомнилось, что и друзей, и погибших, и сослуживцев. Так что это живо в сердце, и память надолго останется. Тогда мне было 19 лет, это 79-й год. Вот. Я пробыл год, я уже на втором году службы был, я в 345-й отдельный парашютно-десантный полк, вот. Вошли в Баграм. Майже 10 років у бойових діях на чужій землі брали участь українці. Серед них 3,5 тисячі жителів Сумщини. Двоє отримали високе звання Героя Радянського Союзу, 123 загинуло і троє зникли безвісти. 30 років – це дуже великий термін, знаєте, це... Випробування часом, воно, мабуть, одне з таких найбільш потужних. І те, що ми зараз от бачимо всі разом, що зібралася така велика родина афганців, учасників бойових дій на території інших держав, говорить про те, що ви не втратили цей дух братерства, не втратили зв'язок, і ви вважаєте, що ви друг другу як брати. І це достойно глибокої поваги. Відвага воїнів-афганців стала взірцем для сучасних захисників незалежності України. Те, що ви зробили і під час війни в Афганістані, і те, що робите для того, щоб була стабільність в нашій прикордонній області, це заслуговує великої подяки. Тому я бажаю всім вам міцного здоров'я, впевненості в завтрашньому дні, і щоб ми розбудовували незалежну, могутню Україну. Я дуже вам дякую за те, що ви саме зараз передаєте той досвід нашим захисникам. Ми з вами знаємо, що відбувалося тоді. Ми знаємо, що відбувається зараз. Але наші діти повинні також навчатися на прикладах справжніх захисників. Вони повинні розуміти, і ми повинні не передавати їм цей досвід, давати цю історію і не забувати те, що відбувалося тоді. Цього дня афганців нагородили ювілейною медаллю. Пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів вшанували хвилиною мовчання, відслужили молебень та поклали квіти до меморіалу. На завершення марш кадетів та військових 27-ї реактивної бригади.
Ти – вічний біль, Афганістан – ти наша пам'ять. Відзначати 30-ту річницю виведення військ із Афганістану продовжують в обласній філармонії. Зала завмирає на хвилину, аби вшанувати тих, хто не повернувся з війни. Заслужений артист України Леонід Матвієнко дарує гостям пісню. Ти прости, прости мене, сина, що тебе не уберем, не смог. Леонід Матвієнко розповідає, вперше до Афганістану потрапив в складі концертної бригади разом з ансамблем пісні і танцю Закавказького військового округу. Ми там були в Афганістані цілий місяць. І десь близько 15 провінцій, нас вертольотами Мі-8, нас піднімали хлопці і наверх. На самий потолок там десь до 5 тисяч і вниз, 3-4 метри над землею. Працювали для наших радянських військ тоді, концерти. Концертів багато, ми за місяць майже 50 концертів. Ну, для мене це дуже такий тривожний день, і святковий, і сумний. Я бажаю всім живим здоров'я, натхнення і довголіття. Світлана Миколаївна не з чуток знає про ті події. Їхала я вольнонайомним працівником, їхала завідуючою бібліотекою. Ну, за ким я доїхала до бібліотеки, вже не було. Я була звільненим председателем профкому, от, і допомагала всім, кому могла, чи чим могли, тими допомагали. Знаходилася в Афганістані, поїхала я в 87-й рік, і якраз з першим виводом я вийшла 15 травня з Афганістану. Спогади трошки смутні, бо зо мною була дівчина в моїй кімнаті, вона не вернулася. Ми разом з нею жили, вона не вернулася з Афганістану. Але сьогодні радісні такі відчуття, тому що приїхало дуже багато знайомих, дуже багато хлопців тих, які були в Афганістані. Зі сцени лунають пісні про військове братерство і юність у далекому Афганістані. Юність моя, ти горі. Від обласної міської влади учасники бойових дій в Афганістані отримують почесні грамоти, квіти та ордени за заслуги. Ольга Галицька, Марина Карпенко, Руслан Павлов, Андрій Чешенко, АТВ. На Великописарівщині із усіма військовими почестями відкрили меморіальну дошку Миколі Шевченку. До сьогодні невизнаному герою війни в Афганістані. Саме наш земляк очолив повстання радянських військовополонених у таборі моджахедів Бадабер. Усі подробиці реальної військової драми у нашому наступному сюжеті. Перша зупинка у подорожі – село Дмитрівка. Саме тут 1956 року на Покрову народився майбутній герой. Від хати, де жив із батьками, меншим братом і сестрою, не залишилось і сліду. Але пам'ять і досі жива в серцях односельців. За товариську і веселу вдачу ті називали Миколу «живчиком». Пообщався хорошо, сім'я в нього хороша була, гостеприємний завжди був. Він не сидів на місці, він було туди побіг. Вчитися, звісно, не хотів. Ну, а так він молодець був, взагалі, дуже, дуже хороший був хлопець. Ми знали спочатку, що він потрапив у плін і те, що він був без вісті пропавший. За кілька кілометрів – Братинічанський НВК, де навчаються діти з усіх довколишніх сіл. Ми горді, що ходив цю школу Микола Шевченко. До першого класу сюди за руку привів і свою найменшу сестру Тамару. Школа була як рідний дім наш. І зараз приїхати через 45 років, побачити своїх однокласників, його однокласників. Дуже-дуже приємно. Дуже дякувати, що не забули. З нашого села був такий хлопець, який один підняв повстання у цьому пліну. Біля школи збираються воїни-інтернаціоналісти, що приїхали з Сум, Писарівки та довколишніх районів, а також місцеві жителі і рідня Миколи Шевченка. В пам'ять про подвиг земляка обласна організація аграрної партії з ініціативи її голови Сергія Карпенка взялася відновити історичну справедливість, встановити меморіальну дошку. Дуже благодарна аграрній партії Сергію Михайловичу, що він не словами, а ділом. Говорять дуже багато років, але нічого ніколи не робилося.
Вшанування героя війни відбувається з усіма військовими почестями, оркестром і салютом. В роках затерті ваші імена, на мармурі для вас немає місця, тепер уже є. Їм стала рідною чужа земля, не сипає їх могила листя. Полон їх імена в пісках затер, похмурий, сірий бадабер. Я їм гордюся, тому що він ніколи не був трусом. Він завжди в перших рядах був. Він ніколи не був предателем. Я дуже тим дуже гордюся. Не змирився і змусив ворога поважати себе. 28-річний уродженець Великописарівщини очолив повстання радянських військовополонених, які утримувалися у ворожому таборі Бадабер. Захопивши склад боєприпасів, воїни Шураві 2 дні тримали оборону і вели перемовини щодо звільнення з командирами моджахедів. Та зрозумівши, що вирватися з полону не вдасться, зважились підірвати себе із ворожим арсеналом. Ми сьогодні встановили історичну справедливість. Все-таки, хоч і немає місця, де погиб Шевченко Николай, але на сьогоднішній день є меморіальна доска на його школі, де він вчився, і рідні і близькі можуть прийти і здесь все-таки о ньому вспомнити. Іменно такі ребята, як він, олицетворяють нашу всю Україну, тому що ми, якщо треба, мобілізуємося і стаємо на захисту своїх рубежей. Пам'ятний захід до 30-річчя виведення радянських військ із Афганістану мав продовження у Великописарівському будинку культури. Там перегляд документального фільму про повстанців Бадабер та мужність Миколи Шевченка, покладання квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, нагородження ветеранів-афганців та військово-патріотичний концерт. У мене сват теж був в Афганістані, помер. Розстроювалася, це сидю не можу. Звісно, герої, ви що? Для нас це мотивує, прикладом цього є люди. І то треба не забувати, як вони, що було з ним, що з ними сталося, треба повнити це все. Ми стали свідками торжества правди стосовно пам'яті нашого земляка Миколи Івановича Шевченка. Я, як вчитель історії, разом із своїми учнями проводила дослідження. У цих проєктних дослідженнях не була раніше поставлена крапка. Було дійсно якось не по собі, що подія такої ваги залишалася без належної уваги. На грудях воїна-десантника Анатолія Сепети, який брав участь у 43 бойових операціях, виблискує медаль «За відвагу», нагорода якою пишається найбільше. Каже, воїн-інтернаціоналіст із честю виконував свій обов'язок, а хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього. Підняв оце все діло, скажімо так, на штики, на все услышання, і це все зробив Карпенко Сергій Михайлович. Помагав і помагав атошникам. Ну і от за сьогоднішнє це наше таке мероприятие пам'яті нашого побратима-афганця, віддільна йому подяка. І честь йому і хвала. Остаточною крапкою стане нагородження Миколи Шевченка посмертно орденом за мужність 3-го ступеня, із чим ініціативна група «Спільнота воїнів-афганців» вже звернулася до президента. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Меморіальне видання, опубліковане в рамках проєкту науково-документальної серії «Книга пам'яті України», було презентовано в Сумській обласній науковій бібліотеці. Книга увічнює імена жителів та уродженців Сумської області, які загинули в локальних війнах і закордонних збройних конфліктах ХХ століття. Після Другої світової війни відбулося 24 локальні збройні конфлікти. За даними обласного військового комісаріату, на Сумщині зареєстровано майже 5200 учасників бойових дій на території інших держав. З них понад 4000 – ветерани війни в Афганістані. Книга-мартиролог мешканців Сумської області, які загинули у локальних війнах і закордонних збройних конфліктах, видана до 30-річчя виведення радянських військ з Афганістану. Це видання, де було об'єднані всі учасники локальних війн і закордонних збройних конфліктів, які загинули. Певна робота була проведена по тим, хто загинув в Афганістані, але це в основному була вона в вигляді нарисів, публіцистичних нарисів для до проєкту «Чорний тюльпан».
Олег Корнієнко, автор видання, є головою Сумської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. У 1988-89 роках був військовим інструктором у В'єтнамі. Говорить, над книжкою працював майже 10 років. У виданні йдеться про понад 200 людей. На кожного з них – біографічна довідка з посиланням на джерела. Книгу видано обласною організацією Національної спілки краєзнавців за фінансової підтримки Сумської обласної ради і управління інформаційної діяльності Сумської ОДА. Над виданням працювали історики, журналісти та громадські діячі. Серед них Сергій Пилипенко, який сам є учасником бойових дій в Афганістані. Ці були молоді хлопці, які служба в армії, приказ виконання свого воїнського долгу, тоді це називалося «Інтернаціональна допомога». Ця інтернаціональна допомога з часом переросла в виконання інтернаціонального долгу. Презентація видання відбулася в обласній науковій бібліотеці, де автори книг поспілкувалися з ветеранами-афганцями. Ми ще й досі там, на той війні, і нам бача війна, війна ще часто сниться. Наклад видання – 100 примірників. Увесь тираж передано до бібліотек області. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Як реформа освіти впроваджується у сільській місцевості? Та чи відповідають заклади вимогам нової української школи? Щоб обговорити ці питання та наочно побачити, як реалізується реформа, на Сумщину з робочим візитом приїхала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Нова українська школа у Герасимівці Роменського району відчинила двері у вересні минулого року. Тут навчається 87 дітей – учні перших 9 класів. Поки реформа стосується лише молодшої школи, нову програму опановують першачки. У Герасимівській школі їх 9. Аби побачити, як сприймають оновлену систему діти та як працюють вчителі, до Герасимівки приїхала міністр освіти і науки України. Ти маєшся посунути пальчиком сюди чи як? Так. О, супер, молодець, дуже гарно. Рахували, робили якісь там кубики, так, геометричні фігури. Потім використовуємо на природі, кольори вивчаємо, величини вивчаємо. Їм подобається це все, воно все, по-перше, яскраве, оці всі кольори, вони яскраві, я думаю, їм подобається. Вам подобається ваш клас? Скажіть, будь ласка. Освітній простір для дітей дійсно новий та максимально модернізований. Усі класи повністю оснащені методично забезпечені, всі вчителі пройшли курси, дошки всі програмово закачені, все зроблено, вчителі вільно користуються дошками, планшетами. Оновлювати заклад продовжують і до сьогодні. Триває обладнання природничо-математичних класів для учнів середньої школи. Цьогоріч закупили і новий комп'ютерний клас. У нас тепер вистачає комп'ютерів, є навіть резервні комп'ютери. Які класи тут займаються? Від початкових, тобто від 2 класу до 9 класу всі. Для відпочинку на перервах – інтерактивні ігри. Вони тут скрізь – і на підлозі, і на стінах. Нові телевізори, м'які кольорові меблі, конструктори і навіть міні-зоопарк. Це морська свинка. Тут американська улітка. У нас вона сидить, бачите? То рибки, а тут американська. Для розвитку моторики і творчих здібностей – пісочна анімація. Ігровий простір дає можливість спрямувати енергію дітей у потрібне русло. На перерві школярі грають і в той же час навчаються. Така нова школа дітям до вподоби. Красиво, просторно, нові меблі. А вчителі які? Хороші, красиві. Будівництво школи розпочали з нуля і за 3 роки повністю завершили роботу. До цього діти навчалися у старому приміщенні, яке звели ще у 30-х роках минулого століття. Сьогодні уроки проводять у світлій, затишній і теплій школі. Опалюють її щепами. І зручно, і економно, говорять освітяни. По всій Україні ми поки що не можемо похвалитися, що в кожній школі ми зараз маємо такого рівня освітні умови. По-перше, школа враховує всі вимоги нової української школи. Тут створено освітнє середовище правильно. І це, без сумніву, мотивує дітей до навчання. Я думаю, що і батькам спокійніше, коли їхні діти ходять до такої школи, де створено для дітей безпечне і творче середовище.
Я тут зустрілася з дуже гарними вчителями, які теж вже мислять в інший спосіб про підходи, якими треба навчати сучасних дітей. Сумщина, говорить міністр, сьогодні лідер із ефективності використання освітньої субвенції на нову українську школу. Дуже ефективно. Коли ми дивимося, що ви за ці гроші зробили у порівнянні з іншими, то ви зробили це дуже ефективно. Дякую. На будівництво Герасимівської школи витратили 6,5 мільйонів гривень. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку та місцевих бюджетів усіх рівнів. Ми взагалі вважаємо, що ті кошти, які сьогодні надає держава на розвиток нової української школи, на впровадження реформи, ми повинні 100% освоювати. І не використання цих коштів, як в інших регіонах ми можемо побачити, ну, мені здається, це такий результат непрофесійної діяльності. Тому ми перед собою ставимо найбідніше завдання – реалізовувати і надалі, і впроваджувати реформу нової української школи. Поєднавши зусилля, ми можемо показувати, як працювати, коли поруч і пліч-о-пліч йде і районна влада, і обласна влада, і кошти Державного фонду регіонального розвитку, кошти профільного міністерства, то можемо бачити такі результати роботи. Ще одне визнання – грамоту Міністерства освіти і науки за сумлінну бездоганну працю отримує Федько Ніна Іванівна, вчитель біології і хімії. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. П'ятнадцятого лютого людство відзначає День онкохворих дітей. У світі щороку захворюють на рак понад 200 тисяч маленьких пацієнтів. На Сумщині із діагнозом онкологія їх нині 155. Історії малечі, яка відважно бореться із хворобою, збирала наша знімальна група. Дитяча онкологія – глобальна загроза сьогодення. У Всесвітній день онкохворих дітей в обласній раді круглий стіл за участі громадськості, влади і представників депутатського корпусу. Не залишати родину онкохворої малечі сам на сам із проблемами – основне завдання влади і суспільства, певен депутат обласної ради Андрій Кисіль. Обранець ініціював виділення 100 тисяч гривень на закупівлю інфузоматів, які були вкрай необхідні відділенню онкогематології обласної дитячої лікарні. Ми стараємося все-таки от і обласний совет, і обласна адміністрація цю проблему на произвол не бросати. Виділяються гроші і на лікарства, і на медоборудування. І от на сесії, яка буде 22 числа, також гроші виділяються на определені лікарства. Для цих дітей, мабуть, найкраще лікарство – це любов. Ми не повинні їх залишати один на один з цією проблемою, зі своєю болезнью. В обласній лікарні Андрій Кисіль – частий гість. Говорить, у маленьких пацієнтів дорослим треба вчитися цінувати життя. Єгор Дворніченко у свої 2 роки вже знає, що таке рак. Хлопчика рятують від лейкозу. Брата підтримує старша сестра Софійка. Я люблю Єгорку, ну, він веселий, радісний, завжди. Я мечтаю, щоб Єгорка швидше виздоровив і ніколи не більше не болів. Проте ж мріють батьки маленької Кіри Вельтер. Родиною з Бахмута Донецької області до Сум привела біда – хвороба доньки. Нам вона прибула в тяжелому стані, з почечним кровотеченням, її через пол України привезли. Для того, щоб спасти цього дитину, ми підключали центр крові і готували тромбоконцентрат. Дівчина, якій тоді діагностували гострий лімфобластний лейкоз, стійко переносить лікування. Рак – хвороба підступна і виснажлива, тому зазвичай активна і життєрадісна Кіра на момент приходу гостей відпочиває у своїй палаті. Мама ділиться сокровенним, про що мріє донька. Може, дуже врачом даже, тому що буває, після кожної пункції, Лена Кузьмічна віддає їх свій халат і одягає і виносить. Буває таке, що Лена Кузьмічна говорить, аналізи неплохі, Кіра, можеш з'їсти там чогось, там, наприклад, консервованих помідорчиків, це вона любить. А ще Кіра любить танцювати і співати. Это еще было, наверное, в июне месяце, когда все было хорошо, когда родители Киры, я вместе с ними считала недели до выписки, все думали, что на этом все лечение стационарно закончится. Вот зашла в палату, вот она со своей подругой, такой же подругой по несчастью, которая тоже получала химиотерапию, вот они так душевно сидели, что-то там вырезали, клеили и пели вот песню «Хочется тепла, хочется спастись от одиночества». На самоті з бідою не залишає родину Вельтерів Андрій Кисіль. Депутат облради передає батькам Кіри конверт. В ньому пожертви, що збирали сестри Молчинського монастиря. 100 кілометрів від наших Сум є Женський Молчинський монастир. От вони збирають іменно для от таких діток. Хочемо передати от цю суму. Хотілося б, знаєте, ну,
пожелать вам, чтобы поскорее бы вы из этих стен выбрались. Спасибо большое. Ну, а все мы, я думаю, будем делать все возможное, чтобы это произошло как можно быстрее. Вот, пусть спасибо вам. Да. Невдовзі на юну Кіру чекатиме дороговартісна операція за кордоном. Волонтеры помогают люди. Хотелось бы очень поблагодарить депутатов областного совета за то, что поддерживают нас финансово, поддерживают нас морально. Ну, огромное спасибо, что вы есть. Не знаю, если бы не люди, я не знаю, что бы. Андрій Кісілі, його родина також є донором компонентів крові. І саме в цей день депутат передає для відділення донаційні довідки, завдяки яким пацієнти зможуть отримати безкоштовно компоненти крові за першої потреби. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Реінкарнацію Володимира Семерні можуть побачити сумчани в обласній бібліотеці. В експозиції – жанри фотозйомки, які особливо близькі митцю. Сам автор про свою творчість говорить жартома, не формат. Так це чи ні, дізнавалася наша знімальна група. Борець із гламуром і комерційною творчістю. Свої роботи він не продає, а при нагоді виставляє на широкий загал. За нагородами, зізнається, хоч і має їх достатньо, ганятися набридло досить швидко. Свого часу Володимир Семерня встиг навіть роздарувати всі фотоапарати, але потім, всміхається крізь сиві вуса, знову взявся за старе. Штатива длини ніякої не вистачало. От це висіло у Коваля над головою, Коваль ризикував життям. Якщо б відпало у мене доски цей фотоапарат, він був упав на Коваля. Ну і був зроблений той знімок. Володимир Семерня пригадує цікаві моменти довгого творчого життя. Любитель фотоколажів, навчався з Ігорем Родченком в одній школі. Згодом їх дороги поєднав фотоклуб «Імпульс». Займалися аудіовізуальним напрямком мистецтва – слайдами. Наші фотографії були не на бумагі, а на фотопленці. І потім ми з них составляли слайд-фільми. З цими слайд-фільмами поїздили по всьому Союзу. За плечами рюкзаки з проекторами, магнітофонами, і отак мотались, участвували в фестивалях. Дуже така була серйозна школа, настоящий креативщик, фотограф. Спробував себе у різних жанрах, але найбільше до душі – жанровий портрет. На одній з робіт – улюблена онука. А художниця Ірина Гаршина пригадує свій досвід у ролі моделі. Фотограф Володимир Семерня потрясающий, легкий в работе. Вот с ним совершенно забываешь, что это фотограф, и надо собраться, сконцентрироваться. Я просто дурачусь. Вот, кстати, вот эта фотография, где я со стаканом молока, да, она сейчас висит на афише у меня в городе Дюрен в Германии. Да, у меня сейчас там выставка, все еще продолжается. И вот мои товарищи немцы выбрали вот эту вот на афишу, как самую такую представительскую. Необычный, непрофессиональный фотограф. Он действительно работал, по-моему, сварщиком всю свою жизнь. И поэтому к фотографии подходит по-аматорски, вот с открытой душой, понимаешь? Зварювальник у котельному цеху Сумського НВО. Саме там довгий проміжок життя пропрацював Володимир Семерня. І саме він, небайдужий до усього, що оточує, є одним із засновників вільної профспілки заводу. Про фотографію говорить, це фізіологічна потреба, як і гарні приклади у житті. Таким для себе вважає вчителя Маяковського і особистого друга Бурлюка Велиміра Хлєбнікова. Він свої вірші писав на трамвайних квитках, за ним Бурлюк ходив, їх підбирав. Такий був поет, мало дуже відомий, він мій улюблений поет. Він створював свою мову. Мій улюблений фотограф, ну тут я не оригінальний. Картьє-Брессон, звісно, Судак, Картьє-Брессон. Це люди, які створили фотографію 20-го століття. Саме в них я вважав потрібним навчатися. Він не знає, хто буде його героєм, любить діалоги між людьми і філософське ставлення до світу. Часу і смерті не існує, є Бог і є світло. Своїм світлом майстер щедро ділиться із оточуючими. І про творче життя говорить одним словом – фотографував. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бажаю вам приємних вихідних та залишайтесь за ТВ.